Бахмачі вимагають визнати на державному рівні події біля Бахмацького залізничного вузла, що сталися в 1918 році. Деякі громадські організації переконують, що тут був бій значно масштабніше, ніж під Крутами. За підрахунками сучасних істориків, на залізничному вузлі загинули понад сотня бахмачан. Насправді це бій значно масштабніший, він тривав 3 дні, з 25 по 27 січня 2018 року, тобто напередодні боїв під Крутами, і бій значно більшими втратами, як з боку української залоги оборонців з залізничного вузла Бахмацького, так і з боку більшовицьких окупантів, які наступали на залізничний Бахмацький вузол і в подальшому просувались на Крута. Нові історичні факти повідомлять на лекції. Для цього у Бахмацькому будинку культури зібрали школярів із сусідніх сіл. Щоправда, не усі знають навіть про Крути. Нічого. Про майже столітні події в Бахмачі навіть зняли документальний фільм, а після цього на сцену вийшов соліст гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Не почне журися, а за свого виленько поболися. Разом, а за свого виленько поболися. Сергій Василюк в Бахмачі вперше, хоч переконує, що останнім часом масштаби його гастролей зросли. Часто він їздить в зону АТО та підбадьорює бійців своїми співами. Ми зараз робимо всеукраїнські тури. Тобто за минулий рік було більше 70 виступів в Україні. І в Києві збираємо повні зали. Так що все-таки ця робота не намарна, але хочеться також, щоб і в невеличких таких містечках самооцінка людей була доволі високою, вони розуміли, що Бахмач – це не периферія якась, це давнє місто, і в ньому також мають відбуватися якісь потужні культурні заходи. Після концерту Василюк поспішив до Києва, а місцеві громадські організації та містяни рушили в бік Крут патріотичним маршем із смолоскипами в руках.